Продовжуємо спецефір на радіо НВ. Нагадую, мене звати Василь Пихньо. І далі будемо спілкуватися з українським бійцем з передової, з найбільш гарячої точки фронту. Це Петро Кузик, командир батальйону «Свобода», який зараз воює на східному напрямку, а конкретно саме під Бахмутом. Петре, вітаю вас. Героям слава, щиро раді бачити вас і чути. Це означає, що російські воєнкори, які зараз сильно біснуються і говорять про оточення українських військ, це не відповідає дійсності. І от, якщо дозволите, я перейду на російську, щоб зачитати уривок з російських воєнкорів, що вони пишуть. Отже, «Русская разведка продолжает наблюдать за действиями националистов в городе. В самом Бахмуте войска уже давно решили бежать прочь подальше от линии фронта. Однако сделать это прямо сейчас украинские боевики не могут и ждут отмашки из Киева». Пане Петре, ну от що скажете на такі їхні повідомлення? Ну, це частина війни, вони намагаються таким чином, ну, брешуть, як завжди, підбадьорити свої війська, можливо. Я тиждень назад по їхньому, ну, по радіоперехопленню, чув те, що вони буквально дослівно, парні, пару секунд, Бахмут наш. І це вже було втретє. Я особисто чув, як вони на свої радіоканали передавали. І вони там раділи не знати чому. Ситуація непроста, ситуація складна. Вони дійсно активізувались, тиснуть по всьому фронту, але добряче отримують по зубам. Більше того, от буквально вчора були спроби контрнаступу з нашого боку. Ну, поки що не можу говорити, наскільки вони вдалі були. Алло. Алло. Так, бачимо вас, чуємо. Да, це вже там оцінювати будуть аналітики зі штабів, але задачі були виконані. Вони зрозуміли, що вони Бахмут не зможуть взяти, тому застосували традиційні маневри. Те, що вони робили в Рубіжному, в Сєвєродонецькому, вони почали обходити з флангів. Тому частина захисників Бахмуту, військ, зокрема і наші підрозділи, змушені були зустріти їх на обходах. Це менш комфортні, ну, комфортні в лапках умови ведення війни. Вони більш складніші, тому що це поля, посадки, болото. Зараз ще температура низька. Це трошки ускладнює роботу. Хоча, як нам, так і їм, їхні потуги тими, що вони тішаться, і мікроуспіхи, які є, вони виключно за рахунок використання зеків, тому що все, ну, воно все на поверхні і по радіоперехопленню. Значить, полонені, які нам доповідають, як з ними поводяться. Шикують стрій, кажуть, треба штурмувати позицію от українських захисників. Вони всі кажуть, да ну, нас повбивають. Кажуть, хто конкретно не хоче. Виділяють людей, перед строєм їх розстрілюють. Відповідно, вже ті вимушені лізти до нас. Якщо їм не пощастить здатися у полон, я підкреслюю, не пощастить, це їхні слова, ну, вони гинуть або від наших куль, або від куль заградотрядів, або підриваються, їх використовують так само для розмінування перед нашими позиціями. Пускають перший загін, другий загін. Перший – це нещасні, яких намобілізували, оцих наловили в окупованих територіях. Другий – це зеки. Тим часом спостерігають, звідки ведеться вогонь, вогневі точки наші засікають, накривають їх артилерією, і потім вже пускають більш-менш підготовлені штурмові групи, так би мовити. Вони мають локальні успіхи, деякі на деяких ділянках, ну, скажімо так, треба було маневрувати нашим підрозділам, не буду називати їх номер, ну, щоб це їхня справа. І вони відійшли там буквально на 50-100-200 метрів, і на деяких ділянках є. На деяких ділянках наші війська відкинули їх на 500-200 метрів вперед. Але ця динаміка, вже скільки ми тут працюємо, дуже динамічна війна, фронт постійно рухається, застосовуються постійні сили і засоби різні. Сьогодні обробляли наші позиції їхня авіація, але і наша авіація не мовчить, віддає їм. Я вам скажу, єдине, що мене, ну, от
де у мене є емоція, це я дуже радий, що ви позвонили, я завжди залюбки погоджуюсь коментувати, виключно для того, щоб розказати, які герої наша піхота. От вони в нелюдських умовах, вночі, при мінусі, коли йде сніг, мокрий сніг з дощем, коли по коліна в болоті, коли немає заміни, і вони стоять там третю добу, перед ними все завалено трупами орків, всі посадки, вони змерзлі неймовірно, але вони б'ються, більше того. Я от буквально вчора, ну, хлопцю попав осколок, кажу, треба міняти. Він каже, командир, я знаю, що у нас мало людей, що мене нікого немає, я поки можу тримати автомат, я буду стояти на позиції. Ну, буквально чуть ли не силою його довелось витягувати і евакуацію, ну, медицину відправляти. Тобто характер, стійкість, ну, вона просто неймовірна. Я не знаю, де ж в світі є така піхота. І арта у нас класна, і все інше, але піхота, ну, на голову вище будь-яких підрозділів, будь-якої армії світу. І цю піхоту, я не знаю, ну, якщо, може, наказ буде, ми, солдати, вимушені виконувати цей наказ. Бувало всяке, бувало, що дійсно попадали в оточення окремі загони, відстрілювалися до 360, знали, що прийдемо, ми їм допоможемо, приходили, допомагали, вибивали. Вчора під час контрдій в оточення попали побратими з іншого підрозділу, спільними діями 8 людей, їм запропонували здатись, вони послали всіх за руським кораблем, і аж вночі відстрілювались до ночі, аж вночі, ну, така була мікроспецоперація, 2/3 з них були поранені різного ступеня, але ніхто не здався, вийшли всі, не слово їхнє, вийшли там, ну, я його зміню там, щоб це, вийшли на, а це ж вночі теж штурми відбуваються. Магадан. Кажуть, а, Магадан, Таганрог. І в результаті цієї перепалки маємо знищених 5 орків, трофейних 2 кулемета і 3 автомата. І отакі ситуації, про які я говорю, вони відбуваються по 7-10 разів вночі і по 10-12 разів в день. Ну, важко. Нереально важко. І психологічно важко. І погодні умови. І в мене є там претензії до мого керівництва, не дають заміни. Мені б хотілося, щоб була заміна, щоб можна було просушитися, попити гарячого чаю, відігрітися, хто з запаленням легень прокапатися, контуженим прокапатися. Але, ну, я розумію, що важка ситуація по всій лінії фронту. Тому ми стоїмо тут, в принципі, батальйон «Свобода» ще з Ірпіня Рубіжного ніколи не був на легких участках. Ми розуміли, куди ми йшли, тому піхотинці, бійці з честю виконують задачу. Я не думаю, що ворог, який застосовує авіацію, танки, втричі перевагу в людській чисельності, постійно штурмуючи при безлімітній підтримці артилерії, засипаючи, за 3 місяці взяв третину села, і для них це великий успіх. Я не думаю, що вони здатні взяти Бахмут, якщо не буде якоїсь зради, чи там, знаєте, на війні не можна казати, там категорично не буде цього. Можливо, все. Можливо, втомляться війська, можливо, навпаки, якийсь прорив, можливо, десь щось, ну, різні події бувають. Але, можливо, такі самі події складуться зорі, що ми підемо в тотальний штурмовий наступ, і вони не витримають. Тут, ну, війна, тут не можна згадувати. Я волію і чекаю, коли буде наказ на вперед. Я так розумію, що наше завдання – перемелювати цю піхоту зараз, а поки ми накопичуємо ударний потенціал. Це було, от в Рубіжному, я не розумів цього, мене дратувало, що у нас нема достатньої підтримки, і, в принципі, піхота терпить такі нелюдські умови. Але після штурму Харківщини, після штурму Херсона, ми зрозуміли, що це все ланцюжки одної такої крепкого ланцюга. І ми маємо розуміти, що наша робота – перемелювати їх, поки Україна накопичить сили для нового ривка. Де він буде,
ну, ми віримо в штаб, ми віримо абсолютно, що все буде гаразд. Пане Патре, я лише от від імені, напевно, всіх українців можу якось спробувати словесно передати вам всю ту теплоту, якою ми намагаємося вас висушити словесно, підтримкою, нагріти тим чаєм, як тільки можемо. Я впевнений, що ті слова, які ви говорили, наші глядачі, які чують зараз в ефірі Радіо НВ, які побачать це в записі, це відео, в них підступить ось цей ком до горла, защемить у горлі, і вони ще більше будуть пишатися нашими Збройними Силами за те, що ви робите під Бахмутом. І знаєте, я знаю, що ваш батальйон, він був справді на найбільш гарячих точках, і на Київщині ви згадали, і Сєвєродонецьк, Лисичанськ висковували дії противника, даючи тим самим якраз нашим Збройним Силам зібрати сили, які потім дозволили і деокупувати правобережжя Херсонщини, деокупувати Харківщину і виснажити ворога настільки під Сєвєродонецьком та Лисичанськом, що вони досі не здатні проводити ніяких серйозних наступів. Аж ось досі до Бахмута. У мене одне лише до вас є таке на уточнення запитання. Чи є щось, що вас зараз вражає? От ви навіть в своїй відповіді сказали ці бідолашні чмобіки. Вас навіть просто вже вражає, що їх так кидають на м'ясо, чи як? До цього я вже звик. Мене вразила одна картинка. Ну, от уявіть собі, болото, холод, їх постійно гонять на нас. І підлізає, я не знаю, чи Вагнерович. Здається, думаю, зараз ми його. Ви мене чуєте зараз? Так, чи чуєте мене? Так, прекрасно, зараз чую. Ну, те, що мене вразило, те, що вони не хоронять своїх бійців, а ми навіть спостерігали, ну, те, що займаються дурницями в окопах, навіть гідко це обговорювати. А мене вразило один момент, коли підліз до свого вбитого побратима. Ми думали, що він хоче його евакувати, а він зняв з нього теплі речі і там же одягав на себе. Ну, такі моменти, які, в принципі, показові для всієї руської армії. Я взагалі спочатку дивувався, бо для нас це, ну, воїн, це кодекс, це захисник, кодекс честі якоїсь. Як їхні солдати, кадрові офіцери, можуть разом з зеками співпрацювати, з вбивцями, гвалтівниками. Бо я зрозумів, що в них вся армія така. Оце вражає. Ми маємо справу реально з деградантами, з деградованими структурами, які займаються терором на нашій землі. Ну, от так. Багато моментів. Повірте, війна – це, ну, це місце, де вражає буквально кожен день. Я можу довго розповідати, як вони не ховають своїх, як вони відносяться до своїх. Ті полонені, реально, які раділи, що їм вдалося здатись в полон, бо ми ж, ну, гуманізмом теж не обтяжені, особливо до окупанта. І не так просто і попасти в полон до нас, перейти лінію, щоб бути неушкодженим. Але тим, яким пощастило здатись до нас в полон, вони отримали їжу, отримали, ну, якісь людське умовлення. І те, що вони розповідали, як до них ставляться, там в армії у них панують зеківські порядки. Від покарань до примусу все побудовано на страху і на покараннях. Ну, от, щоб ми розуміли, з ким ми воюємо. Я нагадаю нашим слухачам, що ми спілкуємося із Петром Кузиком, командиром батальйону «Свобода», який зараз воює під Бахмутом. І починали ми нашу розмову з оперативної ситуації, яка зараз складається в місті, тому що, як я говорив, російські воєнкори кричать, що місто вже в оточенні. Ми розуміємо, що певні загрозливі напрямки є, і, зокрема, ви згадували про них, це південь від Бахмута на декілька десят кілометрів. Там такі населені пункти, які українці вже вивчили на пам'ять. Озерянівка, Курдюмівка, Андріївка, і вже зараз там верифікований певний успіх російських підрозділів. Пане Петре, от хотів би вас запитати, все ж таки, ви кажете, що Бахмут точно не здадуть, і наші бійці там будуть воювати до останнього і точно мають втримати цей напрямок, тим паче ми чуємо певні позитивні жести і від президента України, який сподівається, що, хто знає, можливо, війна, якийсь є такий сценарій, за яким закінчиться за кілька місяців, і якраз ось це сковування під Бахмутом дозволить
дозволить це зробити ефективніше. Утім, дуже турбує доля саме захисників, щоб не потрапити в оточення. Те, що складається на південь від Бахмута, захоплення цих кількох сіл, наскільки це критична ситуація, чи вона все ще контрольована? Ну, це неприємна ситуація, це наслідок того, що саме по цим населеним пунктам Озелянівка, Курдюмівка, там стояли дуже виснажені підрозділи. І вони стояли без потрібної ротації, не знаю, ну це не до мене. Там працювали і наші підрозділи. Більше того, і в Курдюмівці досі працюють. Я дивився, що карта Діпстейн вже відмічає інше, але там стоять позиції наших підрозділів, і вони не збираються, наказу на відхід не було, і вони успішно відбиваються. Більше того, вчора пів села Озелянівки було відбито. Єдине, що момент такий, що коли заходили закріплятись наші захисники, їхня арта ударила і по нашим, і по тим своїм, які половину лишились. Тому було прийнято рішення командування, і абсолютно правильно, відійти від того, щоб зберегти особовий склад, вивели успішно основну масу людей. І саме про них я казав, що були заблоковані наші штурмовики, там попали в оточення. Я вже казав, що вночі вдалося їх вивезти. Да, половина з них отримала поранення, але вони не здались, відстрілювались скільки могли, поки штурмові групи не пробились до них. Зараз динаміка йде. І, ну, я не, ну, да, довелося деяким частинам, не буду називати їх, щоб не поплюжити, там не витримали, трошки відійшли буквально там за залізну дорогу на укріплення. А деякі частини, в тому числі і наші підрозділи, ну, в яких, можливо, мотивації трохи більше, або, не знаю, неважливо, ще тримають рубежі. Більше того, якби було прийнято рішення здавати, були б накази на відхід і так далі. Наказу не було, стоїмо, працюємо, вбиваємо всіх, хто до нас підлазить. З приводу поповнення, чи зараз прибуває наші захисники з правобережжя Херсонщини, те, чого очікувало різні воєнні експерти, чи можете ви про цю інформацію говорити, чи це недоречно? Я думаю, що доречно надіятися, що ті частини будуть формувати ударні групи штурмові, на яких напрямках, я не знаю, можливо, і на цьому напрямку, можливо, на інших. Повірте, якщо не буде якоїсь такої катастрофічної дурниці, чи якоїсь, ну, там, спеціального умисла про здачу міста, достатньо сили і засобів тримати місто отак, щоб там вони зимували під ним, потім веснували, літо, і потім заходили. Скільки треба, стільки можна тримати. Я кажу ще раз, я не є там, знаєте, там такий заточений дурень, який кричить, ніколи цього не буде. На війні, повірте, я бачив багато випадків відчайдушних із боку ворога, із нашого боку, і, можливо, все. Але будь-яку землю ми заберемо назад. Головне – це життя людей. Це перше. По-друге, не взяти їм Бахмут, якщо не станеться чогось екстраординарного. Не можуть вони його взяти. Тут достатньо навчених підрозділів, які стоять, які будуть утримувати і достатньо озброєння, і достатньо всього. Да, важко, я вже казав, що взимку найгірше воювати. Я всього-навсього 14 року воюю з побратимами. Зима – це найпекельніший період для піхоти. Тому, ну, от в цьому важкість. І багато їх. Реально багатенно. Вже цей жарт, він не новий, що російська армія, вона не є сильною, вона нереально довга. Тому це теж доставляє деякий дискомфорт. І дійсно вони за рахунок того, що мобілізували зеків і зневажають їх, і не цінують їхнє життя, вони змогли активізувати тиск майже отак от по цим півколом на всій ділянці тут. Ну, це теж проблема вирішується. От прибуваються нові снаряди артилерійські. Я думаю, перемелимо і цю хвилю. Я впевнений, що Бахмут не здасться.
шахмат не здамо. Маневри можуть як і вперед, назад, вправо, вліво відбуватися. Це нормально в межах там кількох сот метрів. Нічого страшного в цьому нема. По цим селам вони їх штурмували за стільки місяців, скільки вони їх намагалися взяти, і скільки вони уклали. Ну, нехай радіють, що вони половину села ще взяли. І ну, я навіть боюсь цифру озвучувати, скільки вони особового складу вклали там. Буквально навіть вчора, це мова йде про сотні, це завчора. Але це і по перехопленням. Вчора, коли почали штурми, зразу пішла, ну, от ми там читаємо, вони роздають накази. Тим підрозділам, хто буде відступатися, загрожує смертна кара. Ну, от вони можуть так з людьми своїми воювати, а у нас будується все на інше. На ідеології, що ми захищаємо Україну, ми поважаємо один одного. Десь інколи, можливо, ми занадто гумані до ворога, бо ми, ну, якщо вони попадають в полон, ми ніколи не дозволяємо собі знущатись над ними чи там якось там застосовувати силу. Я навіть дивлюся, от бійці, коли їх атакують, вони знищують ворога неймовірно ефективно. Але от коли попадає в полон, він йому цигарку дасть там, чи там сам голодний, але достане там бутерброд останній, там нагодує його. Я навіть не допитувався мотивацію цих вчинків. Просто ми, можливо, людяніше від них, або в них більше, ну, не знаю чому. Петро, залишайтеся людяними разом з вашими побратимами, тому що нам такі люди потрібні будуть після нашої перемоги. Я вам щиро дякую за долучення до нашого ефіру. Це був Петро Кузик, командир батальйону «Свобода», який воює зараз під Бахмутом на сході нашої держави, котрий впевнений, що це місто не впаде. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.